Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо головні положення філософських поглядів, уявлень та вчень Гуго Сен-Вікторського, який жив у 1096-1141 роках. Гуго Сен-Вікторський – філософ і теолог, представник схоластики, глава Сен-Вікторської школи, автор твору про таїнства християнської віри. Онтологічні погляди Сен-Вікторського полягають у визнанні Бога в якості першооснови і рушійної сили розвитку всього сущого. Гуго окреслив контури космологічного доказу буття Бога. Але більш переконливим він вважав аргумент, що виходить із самоочевидності існування суб'єкта. Адже, за словами Гуго, не є воістину розсудливим той, хто не бачить, що він існує. Вірогідність же існування душі або розуму, що не може не знати себе і осягає себе як безтілесну і маючу початок у часі сутність, повинна, на думку Гуго, служити підставою для висновку про наявність предвічної нематеріальної першопричини. Гносеологічні уявлення Гуго Сен-Вікторського чітко простежуються в його концепції самосвідомості, органічно пов'язані з теорією самосвідомості Аврелія Августина. В трактаті про Трійцю Гуго відтворював августинівську триаду – розум, знання, любов. В якості пізнавальних здатностей людини Гуго наголошував на тому, що в якості основних пізнавальних властивостей людини є тілесне почуття, тісно пов'язане з уявою розуму. У цілому Гуго в його творчості дивовижно поєднувалися містичні елементи з раціоналістичним спогляданням, аскетизм з інтелектуальною допитливістю. Методологічні орієнтації Гуго сконцентровано висловлені ним в такому принципі: «Вчись всьому, і потім ти побачиш, що ніщо не даремне». Придбання знання в процесі читання і міркування – це важлива частина методології Гуго Сен-Вікторського. Єдиний шлях до істини, якому можна навчити іншого. У дискусії про природу універсалій Гуго зайняв позицію поміркованого реалізму, у відповідності з яким універсалії існують трояко – до речей, у розумі, і як поняття про них, у розумі суб'єкта і знання. Проблема людини. Проблема людини розглядалася у Гуго в контексті середньовічної філософської думки.
людина розглядалася як особистість і трактувалася як неподільна субстанція розумної природи. Таке визначення людини як особистості Гуго запозичив у Боеція. Гуго думав, що душа єдина із тісна, що душа з'єднана із тлінним тілом лише тимчасово. Тобто впродовж земного життя і вона є кращою частиною людини, або швидше сама людина. Саме душа є єдиним справжнім носієм особистісного початку в індивіді. Таким чином, підводячи коротенькі підсумки, скажемо, по-перше, що Гуго вважав, що божественна тріада – це розум, знання, любов у дусі Аврелія Августина. У Гуго дивовижно поєднувалися містичні елементи з раціоналістичним спогляданням, аскетизм з інтелектуальною допитливістю. Друге, Гуго дотримувався методологічного принципу «вчись всьому, і потім ти побачиш, що ніщо не даремне». Третє, у дискусії про універсалії займав позицію поміркованого реалізму. Універсалії існують до речей, вважав Гуго, у розумі Бога, і, по-третє, як поняття у розумі людей. Четверте. Людина, за Гуго, неподільна субстанція розумної природи. Скажемо, що це запозичено у Боеція. Сама людина – це її душа. Саме душа є єдиним справжнім носієм людини. Поки що все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.